сьогодні особовий склад спільного центру з питань координації та контролю режиму припинення вогню виконував важливе завдання. Ці завдання стосуються розбору випадків відкриття вогню, несанкціонованого відкриття вогню. Але центр уваги сьогодні у нас був аеропорт. Голови з української та російської сторони спільного комітету, спільного центру виїжджали в район Донецького аеропорту з метою вивчення безпосередньо на місці обстановки і опрацювання пропозицій щодо деескалації напруженості в цьому регіоні. Сьогоднішня робота дозволила нам більш глибоко вивчити проблемні питання, а завтра на робочій зустрічі, яка відбудеться в Донецьку, на більш високому рівні обговорити питання для пошуку взаимоприйнятного решения. 12:30 у нас встреча, там будут обсуждаться вопросы, скорее всего, прекращения огня и отвода тяжелого вооружения, где очень проблемным вопросом на сегодняшний день является аэропорт. И являясь очень проблемным вопросом, мы ему уделяем особое внимание. Не только потому, что последние три дня там была напряженность, а прежде всего потому, что это очень важный участок как для украинских вооруженных сил, как для Украины, так и для подразделений отдельных районов Донецкой области. Я думаю, что в ближайшее время те усилия, которые в течение последних двух месяцев были направлены на прекращение огня и выполнение основных положений меморандума, будут исполнены.